Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, законопроект, який зараз розглядається в парламенті, це законопроект, кажучи простими словами, пропонує повернути сталінські повноваження органам прокуратури. Відновлюється, продовжується процедура слідства до створення Державного бюро розслідувань. Це означає, що Державне бюро розслідувань не буде створено ніколи. Крім того, я хочу повідомити, що президент Порошенко особисто зі мною говорив на цю тему і намагався переконати нас, щоб ми голосували за цей законопроект. Мотивація була в тому, що треба розслідувати злочини Януковича. 3 роки Януковича немає, 4 генеральних прокурорів помінялося. І все, що не роблять, це роблять під приводом боротьби з Януковичем. Почніть нарешті боротися не тільки з Януковичем, а й з нинішніми корупціонерами, які є при владі. А не перебирайте для прокуратури драконівські повноваження, щоб потім використовувати їх для зведення політичних рахунків з опонентами і для того, щоб Порошенко узурпував владу. От для чого треба цей закон. Тому фракція Радикальної партії за цей закон не голосуватиме. Крім того, ми переконані, що коли спеціально поміняли закон, щоб шановного Юрія Луценка призначити генеральним прокурором, ви вважаєте, що це демократія? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що це шлях до диктатури. А коли сьогодні спеціально міняють закон, щоб дати додаткові повноваження генпрокурору, це демократія? Ні. Це шлях до диктатури, яку будує президент Порошенко. Тому фракція Радикальної партії за це голосувати не буде. Подивіться, люди добрі, скільки нагнали депутатів. Навіть тих, які ніколи не ходять до парламенту. Хлопці, ви коли будете кнопку «За» натискати, ви пам'ятайте, що колокол дзвонить по вас. Що коли оті повноваження, за які ви голосуєте, завтра вас на їхній підставі посадять, потім не питайте, чому ви за них голосували. Ми не голосуємо. Від Народного фронту до слова.